Петрик. Саме так лагідно називали його не лише рідні, а й знайомі, розповідає сусідка Петра Шемчука і колишній завуч Чепелівської загальноосвітньої школи Наталя Свистун. Каже, і вчителям, і односельцям він запам'ятався веселим, товариським та щирим хлопцем. Ми росли всі на одній вулиці. Я бачила, як ця дитина з першого класу бігла до школи. Ми всі ходили разом, вчителі з учнями. Надзвичайно позитивний завжди був хлопчик. Прекрасна родина. Зростав Петро без батька, однак згодом і мама змушена була поїхати за кордон, аби поставити на ноги єдиного сина. Мама за кордоном була, і він був тут, допомагав, все по дому, так, дідусю, бабусі, все по дому, все по хаті, по городу і так далі. Це така людина, яка давала для тебе все і взамін нічого не брала. Коли прийшла повістка, рідним заявив, ховатися не буде. Він зателефонував мені, сказав, що я проходжу медогляд, мені є повістка. Я сказала, що ми будемо робити, як ми будемо робити, як будемо поступати. Він сказав, що робити, купляти бронежилет. У зоні АТО Петро Шемчук відслужив 5 місяців. Там молодому лейтенанту довелося командувати людьми з набагато більшим життєвим досвідом. Проте до нього ставилися з повагою, а він був відповідальним за кожного з них, згадують його військові побратими. Завжди йшов вперед і ніколи не відмовлявся від тої задачі, яку стояли. І коли прийшли ми під аеропорт, саме Петро перший пішов разом зі своїм взводом на деблокування наших хлопців, які були в оточенні в аеропорту. Був якби хорошим фахівцем, командиром, завжди був сміливий, вів завжди іменно старався якби показати нас і навчити нас правильно поводитись в будь-якій ситуації. У нас ще 6 числа загинув ще один побратим, і він пішов подивитися, як дістати той танк, і виходило, що він підірвався на ворожій розтяжці. Загинув молодий герой 8 лютого минулого року. Рік потому на його рідній Чепелівській школі, яка віднедавна названа його іменем, встановили ще й меморіальну дошку. У Красилові ж вулицю Куйбишева перейменували на вулицю Петра Шемчука. Світлана Золота, Віктор Кривий з Красилівського району для інформаційного випуску.